Цьому гарному, усміхненому чоловікові за 2 дні мало б виповнитися 33 роки, проте йому назавжди 32. Старший солдат, старший навідник кулеметного взводу Євген Касєєв загинув 1 грудня 2022 року, коли розпочалися запеклі бої за Бахмут. Його портрети та особисті речі розмістили у спеціальній експозиції міського музейного центру. Один з експонатів – вірш для друга дитинства Максима Бендерова, який загинув ще влітку 2014 року. Так сталося, що вони загинули на Донецькому напрямку разом. Тобто різниця була в 9 років і від мінометного обстрілу. Загибель друга не давала спокою чоловікові кілька років, а останнім поштовхом йти захищати Україну стало повномасштабне вторгнення. Вже вранці 25 лютого, не маючи військового досвіду, Женя був у військкоматі, згадує вдова загиблого Ольга, яка зараз разом з дітьми перебуває на реабілітації. 24 лютого, коли почалося це страхіття, знаючи запал свого Жені, знаючи його настрій, я заховала документи, тому що знала, що він піде. Вранці стою, його вже немає. На телефон він вже трубку не бере. Потім в обід телефонує він мені сам, що Оля, принеси мені документи в військкомат, мене вже не випускають. Ну, поплакала, покричала, попросила, то вже все. Взяла і принесла документи, сама йому віддала. Не зупинили чоловіка ані умовляння, ані двоє маленьких дітей. Він пішов добровольцем, він не був ніяк пов'язаний з військовою службою. В нього були вади здоров'я, він міг вільно на це все списати і не піти. Ні, вибивати. В нього було двоє маленьких діток, і є зараз анголятки, але він їх любив, все. І заради них він пішов в тому числі. Але він переймався долями інших дітей. Коли я говорила, Женя, там наші ж дітки маленькі, куди ти йдеш? Як же ж ми будемо без тебе? Він говорив, там також папи і також дітки в них є. Хто, як не ми, Оля, вони прийдуть сюди, що ми будемо робити? Разом з Євгеном у перші дні повномасштабного вторгнення пішов служити Олександр. Разом звільняли Херсонщину, а потім боронили Донеччину. Женя для мене був хорошим другом, дуже хорошим. Ми з ним пройшли дуже багато. Це була дуже радісна людина, все время вилипалася. Він був патріотом своєї батьківщини. Більшість побратимів Жені і зараз на передовій. Хлопці згадують сміливість, відважність та винахідливість загиблого товариша. На виходах, там, де ми не були, він ніколи не відказувався, ніколи, навіть в яких ситуаціях не було, він не панікував, всегда він був адекватний такий, себе вів достойно. Бо багато людей в таких ситуаціях панікують, там, губляться, тіпають, цього не було ніколи. Всіда він, навіть якщо хто там панікує, всіда мог піддержати. Так сталося, що Євген Касєєв навіть не встиг отримати статус учасника бойових дій, хоча побував у самісінькому горнилі війни. У день загибелі Євген та побратими не здавали свої позиції до останнього, поки їх не накрив ворожий мінометний обстріл. Тож рідні ініціювали збір підписів під петицією про присвоєння Євгену звання Героя України. Автором виступила петиція саме я. На жаль, дуже багато хлопців-добровольців, саме добровольців, вони дуже недооцінені не командуванням, навіть, я вам скажу, не нашим суспільством. Я вважаю, що кожен, хто пішов добровільно з перших днів війни, не маючи розуміння того, куди йдуть, що робити і як далі це все буде, скільки це буде тривати, кожен з них герой. Кожен, хто зараз воює, кожен, хто поклав своє життя за нашу незалежність, всі вони герої. Про те, що герої не вмирають, нагадав дивний, навіть містичний випадок в музеї у день відкриття виставки. Сьогодні ми вранці зайшли в зал, поставили квіти біля фото, біля речей Євгена і почули дивні звуки. Як виявилося, ці звуки подавав годинник Жені, який лежить у вітрині, який мовчав протягом тижня. Ми не чули ніяких сигналів від цього годинника, але сьогодні він тут подав нам звуки. Це дуже дивно. Напевно, Євген чує нас і бачить нас, і він сьогодні був поруч з нами. На сьогодні під петицією про присвоєння Євгену Касєєву звання Героя України вже підписалося майже 14 тисяч українців. Підтримати ініціативу родини може кожен, залишивши свій підпис у посиланні, що є в описі до відео.